В окупованому Бердянську сьогодні неспокійно. Зранку пролунали три вибухи. Окупанти говорять, що це наслідки короткого замикання на електропідстанції. Наскільки це реалістична версія, поговоримо із представником Бердянської міської ради Даніїлом Водолазьким. Даніїле, вітаю вас. Добрий день, студія. Вітаю вас в першу чергу зі святом Трійці. Бажаю українському народу перемоги, щоб це свято стало останнім святом в таких умовах, в яких ми зараз живемо. Так, які Бердянськ відзначає в окупації. То що це була за бавовна там, хлопки, як кажуть окупанти в Бердянську сьогодні? Так, сьогодні зранку був дуже веселий ранок у Орків вийшов в Бердянську. Пролунало три гучних вибухи. За словами окупантів, це було коротке замикання на Бердянській підстанції електромереж. Але насправді ми розуміємо, що там відбувалося, і орки скривають той факт, що зараз на території колишнього заводу першотравневого, це практично центр міста, палають військові автомобілі з позначками Z. Тому ми можемо розуміти, що насправді відбувається в місті. Після того, як сталися вибухи, була інформація про те, що частина міста знеструмлена. Чи зараз вже вдалося відновити постачання електроенергії? Ні, ще електропостачання не поновлено. Представники, робітники Запоріжжя Обленерго, які лишилися на окупованих територіях, зараз намагаються поновити роботу. Частково координуються віддалено із самого офісу Запоріжжя Обленерго, але місто частково, навіть більша частина міста зараз ще знаходиться знеструмлена. Вийшов також з ладу місцевий провайдер. І провайдер «Укртелеком», не працює стаціонарний зв'язок всередині міста. Ну, таке серйозне замикання там сталося, я так дивлюся. Слухайте, ну ви кажете, «Укртелеком» зараз не працює. А взагалі, яка ситуація із зв'язком у Бердянську до цих вибухів? Тому що більше тижня тому було повідомлення, що Бердянськ залишився, як і окуповані частини іншої Запорізької області, залишилися без українського мобільного зв'язку. Український мобільний зв'язок досі не працює. Були невеличкі спроби поновити зв'язок в четвер-п'ятницю. Але із-за складнощі і окупації, на жаль, зв'язок ще не поновлено. Тобто там якісь російські сім-картки роздають, як люди один з одним зв'язуються? Ну, російські сім-картки почали продавати ще тиждень тому, але мало жителі почали купляти ці картки, тому що люди розуміють, що зв'язок повністю прослуховується представниками спецслужб окупаційної влади, тому стараються не купляти ці сім-картки. Працюють декілька провайдерів місцевого інтернету, але вони вже також перейшли на трафік із Сімферополю. Зрозуміло. Ну, ми з вами сьогодні Трійцю відзначаємо, а от за поребриком День Росії. В Бердянську якось намагалися вони це свято нав'язати і відзначити? Так, Дно Росії вони нав'язують окупованому місту. Навіть, наскільки я знаю, що вони привезли з Криму та з Росії свою масовку, тому що місцеві жителі не хочуть приймати участі в цьому шабаші. Ага, тобто спроба була, але без наших людей. Навіть якщо взяти, наприклад, також окуповане місто Мелітополь, там намагалися провести автопробіг, але заявляли, що буде близько 1500 автомобілів, а вийшли тільки для участі 8 автомобілів. Може, вони іграшкові запустили, знаєте, там іграшкові машинки, так можна погратися. Сміх сміхом, в Херсоні окупантам і оцим гауляйтерам вчора російські паспорти почали давати. В Бердянську вже є спроби видачі людям паспортів країни-окупантки? Спроби роздавати паспорти ще нема, але вчора-позавчора вночі окупаційні військові ходили по багатоквартирним будинкам, вламувались до людей в квартири, записували дані з українських паспортів. Це про що може свідчити? Це може свідчити про те, що вони виявляють ті квартири, які залишені, люди виїхали з окупації, для того, щоб заселити своїх дружин та привезти громадян із так званих фейкових ДНР, ЛНР. Так, а чи є змога бердянцям зараз з міста виїздити на підконтрольну Україні територію?
Змога є, але дуже важко. Чому? Тому що на останніх блокпостах в місті Васильівці перед сірою зоною Кам'янське людей не пропускають і тримають від кілька діб до кілька тижнів просто на вулиці серед поля на трасі. Тобто вони роблять усе, аби хоч хтось у місті залишався, створював їм масовку і хоч якось брав участь у тих заходах, які окупанти проводять. Дякую вам дуже за те, що повідомили, за те, що тримаєте нас в курсі про ситуацію в тимчасово окупованому Бердянську. Даніїл Водолазький, представник Бердянської міської ради, долучився до нашого марафону.